завершився відбірний етап Ужгородської футзальної ліги до сезону 2023-2024. У кваліфікації змагалися 16 команд. Вони були розподілені на 4 групи. Переможцями цього етапу суперництва стали 27-й прикордонний, Загор, Мукачево та Спар. Сила команд в цій кваліфікації з року в рік зростає, і можна сказати, що в цьому році вийшов дуже конкурентоспроможний склад, тому що від першого до останнього матчу ми не можемо предсказати, яка команда буде на вершині турнірних таблиць. Казане підтвердили й півфінальні матчі. У них не змогли визначити переможця в основний час. А у фінальному поєдинку за вихід до першої ліги зустрілись Мукачево та Спар. Команда із гравців і молодих, і досвідчених. Команда, розуміли, створилася просто за місяць, щоб зробити команду і спробувати себе із самого початку, із Спар заявити. У завершальній зустрічі тріумфували мукачівці. Вони здолали Спар із рахунком 3-1. Ми вже приймали до цього участь в футзалі як команда ФК «Беркут». Але на цей рік, на жаль, ми не могли зібратися колективом ФК «Беркут». Зібралися новоспеченою командою СК «Мукачево». Суперники, як бачите, непрості. Ігри всі такі запеклі, я би сказав. Ну, і хотів би побажати всім удачі, це футбол. А удача посприяла іншим трьом учасникам провідного квартету. Команди 27-й прикордонний, Загор та Спар здобули путівки до другої ліги УФЛ цього сезону. Він стартує невдовзі.